пропозиції, щоб ми швидко підготували узгоджений проект, голосування і негайне підписання. Тому пропозиція з зали парламенту, ніхто не розходиться. Протягом години ми робимо проект закону в залі тут і будемо за нього тут голосувати. Тобто годину знаходимося в залі, але готуємо законопроект. Так приймається чи ні? Забагато слова. Ну, рішення на даний момент таке. Запросити міністра юстиції і підготувати за годину проект законопроекту. Про повернення до Конституції 2004 року і, зокрема, до передання силових структур по суті в юрисдикції Верховної Ради. Ну, як показала практика, коли неадекватний головнокомандуючий, то йому дуже небезпечно доручати керувати всією армією. Хоча, з іншого боку, коли треба швидко приймати рішення, потрібно бути людиною, яка зможе це зробити. От так от. Бачите, комуністи проводять свою нараду.